На війну з опалим листям та гіллям щодня виходять 60 комунальників. Озброєні граблями, поруч – важка артилерія. У такому режимі КП «Суможитло» працює із 15 жовтня. Вивезли вже практично 1000 кубометрів листви. Роботи не зупиняються, як я сказав. На даний момент сьогодні працює 4 автомобілі, на завтра ми плануємо виїзд 7 автомобілів на лінію і будемо всю листву вивозити. На підприємстві, кажуть, чекали, доки листя набере вологу, а отже вагу. Так і прибирати краще, і машини не ходять порожніми. Вони йшли заповнені листвою, а весу в ній було всього 200-500 кілограм. Зараз ми грузимо повні автомобілі, і цей автомобіль вже везе як мінімум 5-7 тонн листви при тому ж об'ємі. Роботи, додають, повалені дерева. Багато часу витрачається на їх розпил та вивезення. Використовують і спецтехніку, аби зрізати пошкоджене гілля. Поки не прибраними лишаються хімістечко, Курська, частково вулиці Гамалія та Кондратєва. В минулому році у нас були дуже великі проблеми по тому ж хімгородку, тому що нам передали ці дома в обслуговування з 1 ноября, і консалт, предыдущая компанія, яка обслуговувала хімгородок, листву не вивозила зовсім. І коли ми зайшли на цей район на ринок услуг, то ми не все встигли вивезти і довозили це весною. В цьому році я вважаю, що по порівнянню з попереднім роком, ми як мінімум на 70% краще це робимо. І я думаю, що жителі повинні це побачити. Оптимістичними прогнозами тішать синоптики. Сніг цього тижня не очікується. Тож «Суможитло» сподівається вчасно вивезти опале листя. Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, АТВ.